Доброго ранку, студія Оксана Туз. Прихожани Свято-Михайлівського храму у селі Поліське, що на Березнівщині, вирішили змінити релігійну приналежність і перейти з Української православної церкви Московського патріархату в Православну церкву України. Збори релігійної громади відбулися вчора у місцевому клубі. Як повідомив голова зборів Нестор Дзюбук, прихожанами церкви є також мешканці села Озірці. Зареєстровано 260 чоловік, проголосувало за Українську православну церкву 199 чоловік. А ті, хто проти, то утримались. Вони вони так якби вийшли з залу. Як ми почали голосувати, то вони вийшли з залу. Нагадаємо, що це вже друга парафія у Березнівському районі, яка вирішила змінити конфесійну приналежність. 24 лютого 128 жителів села Малинськ підтримали перехід до ПЦУ. Вояків з Довбицької сотні УПА, які загинули у бою з військами НКВС 75 років тому, вшанували вчора в урочищі Микитові Рови, що на околиці села Здовбиця. Саме там, за словами керівника Здовбицького осередку Пласту Юрія Шадого, у березні 1944 року вояки з Довбицької теренової сотні, намагаючись прорватися до лісу, потрапили в оточення. Тоді загинуло 47 хлопців. Частина з них похована на місцевому кладовищі. Милості Божої, Царства Небесної, відпущення гріхів і віку Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого, просимо. На полі тут, зверху, стояли кулемети, які практично розстрілювали людей, які були в цих ярах. А після того, як розказували очевидці, всіх, хто втікав, доганяли, доколювали, добивали. І були люди, які брали їх під дулами, і вони збирали ці трупи по кладовищах, і збирали по полях, і складали їх прямо на кучу. Здовбиця була найбільшим селом взагалі в Україні, яке дало найбільшу кількість вояків УПА відносно кількості місцевого населення. І це фактично другий такий був бій після Гурбів і в тому числі, можна сказати, котел. Одне можемо точно сказати, що це хлопці були всі молоді, це була місцева така самооборона, які вони ще не були обстріляні. Тобто це не були якісь досвідчені бойовики. Під колесами автомобіля на вулиці Вишневій у Сарнах загинув 34-річний місцевий житель. Як повідомила прес-офіцерка відділу комунікації Нацполіції області Марія Юстицька, пригода сталася у суботу. За кермом автомобіля був 31-річний житель села Костянтинівка. Зі слів Марії Юстицької, відповідно до медичного освідування, водій був тверезим. Транспортний засіб поліцейські вилучили. Вирішується питання про накладення на нього арешту. У рамках кримінального провадження поліцейські встановлюють всі обставини події. Президент України Петро Порошенко сьогодні із робочим візитом відвідає Рівненщину. Як повідомила речниця Рівненської облдержадміністрації Ірина Михалевич, глава держави спочатку візьме участь у відкритій зустрічі із мешканцями селища Млинів, після чого відвідає Раду регіонального розвитку, під час якої мають презентувати перспективний план розвитку області на 2019-2021 роки. Зустрінеться із рівнянами Петро Порошенко проведе на Майдані Незалежності. Початок о 17-й годині. Команда дівчат з гандболу Рівненського ДЮСШ номер 4 виборола друге місце на міжнародному турнірі у литовському місті Алітус. Як повідомив очільник обласного управління молоді та спорту Віталій Ліпський, рівнянки перемогли дві команди з Польщі та Литви, але поступились командам з приймаючого міста. Втім, за кращою різницею м'ячів стали срібними призерками турніру. З рахунком 5-2 на користь Вереса завершився товариський матч проти команди «Галич». Гра відбулася вчора на стадіоні «Енергетик» у Бурштині в рамках тренувального збору рівненської команди. Вперше за час зимової паузи у чемпіонаті команда Олега Шандрука зіграла на полі із натуральним покриттям.
Наразі у мене все. Наступний випуск новин дивіться менше, ніж за півгодини. А зараз у студії з'являться мої колеги Анастасія Захарчук та Максим Коломис.